У рамках Дня української мови та писемності у Бурштинській гімназії відбулась презентація збірки віршів «У рідній країні рідне слово звучить». Захоплювалися красою поетичного слова наші кореспонденти. Авторами збірки стали не лише теперішні учні гімназії, але й колишні випускники, каже Галина Іванівна, одна з авторів ідеї виходу книги. А надихнули на це самі ж учні, адже пишуть вони багато, і їм треба було допомогти реалізувати свої таланти. Збірник вийшов з ініціативи вчителів гімназії. Одна з них – Галина Медвідь. Ініціативою створення нашої збірочки, яка називається «У рідній країні рідне слово звучить», є саме кількість віршів наших учнів-гімназистів та незбагненна величезна кількість на різну тематику. З нагоди великого такого, можливо, свята, молодого державного ще свята, День писемності української мови, ми вирішили видати таку невеличку збірочку. Тематичне наповнення збірки є різноманітним, тож ми запитали у юних письменників, що ж надихало їх на написання віршів. Найбільше люблю писати вірші про природу, про маму, а також про Кобзаря. І один з таких називається «Кобзареві», так і присвячений. «Вже пам'ять в сивині та все ще тужить Україна і кличе у сльозах його «Вернись! Чи буде мати ще такого сина, як був Тарас? Чи втішиться вона колись?» Скажи, будь ласка, що тебе надихає на написання віршів? Мене надихає творчість Ліни Костенко. Написала 4 вірші, з яких один про мову, ще про маму вірш. Ну, також мене надихнуло любов до нашої української землі, про милозвучність нашої мови. Тому якось так склалися обставини, і я вирішила скласти вірш про це. Мова наша, як те небо, чиста, світла і безмежна. Наша мова – рідна мати, що у кожного одна. На презентації діти розповіли про те, як виникла писемність, чому вона така важлива в нашому житті, та зачитували власні поезії. Нагадаємо, що це вже друга збірка гімназистів, а перша вийшла у світ під назвою «Первоцвіти». Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини. Телеканал «Раї».